Право на прихисток і спокійне життя. Трансгендерний активіст та правозахисник Сольдадо Кавалісіді виграв суд проти Державної міграційної служби України, яка не хоче надавати чоловіку статус біженця. Справа в тому, що в Росії, звідки він родом, активісту постійно погрожували і нараз били. Однак міграційна служба України, за словами правозахисника, думає, що в Росії бути трансгендерним активістом цілком безпечно. Більше розповість Денис Вознюк. Ще не перемога, але впевнений крок до неї. Суд задовольнив позов трансгендерного активіста та правозахисника Сольдадо Кавалісіді. Позов на дії Державної міграційної служби України, бо та відмовила йому у статусі біженця. Для мене це був, знаєте, перший раз, коли судді прочитали всю мою справу. Вони знали закони і у мене було відчуття, що вони не вважають Росію взагалі безпечною країною. І вони знали, всю ситуацію в Росії і були на моєму боці. А історія бере свій початок ще у 2016 році, коли Сольдадо Кавалісіді був змушений тікати з Росії. Там через свій ЛГБТ-активізм чоловік постійно стикався з насильством та погрозами. За словами Сольдадо, російська поліція його заяв не приймала. Побоюючись за своє життя, чоловік вирішив шукати притулку та захисту в Україні. В нашій державі знайшов дружину та продовжив займатися правозахисною діяльністю. Але з отриманням статусу біженця не все так просто. У міграційній службі не вірять, що у Росії чоловікові, який народився в жіночому тілі, загрожує небезпека і відмовляють у прихистку. Рішення служби Сольдадо Кавалісіді вирішив оскаржити у суді. І почалося. Окружний адміністративний суд Києва щораз переносив засідання, а потім у задоволенні позову відмовив. Виграшною ж була апеляція. Сольдаду дали шанс знову просити статус біженця в Україні. Щоправда, судячи з позиції міграційної служби України, за нього треба буде поборотись. Якщо буде рішення перевірити ще справу, Міграційники вперто не хочуть вірити, що росіяни – люди не надто толерантні і що Сольдаду на батьківщині треба готуватись до гіршого. Як кажуть експерти, міграційна служба України статус біженця надає одиницям. В Україні практично неможливо отримати статус біженця без якихось зв'язків. Люди, які приїжджають сюди, вони очікують, що ця країна їх врятує, а вона не рятує. За словами Сольдаду, він вже подав черговий пакет документів на розгляд до міграційної служби, який відбудеться не раніше, ніж через півроку. Чоловік наголошує, вже втомився доводити очевидне. Каже, від України не просить жодної соціальної допомоги, активно займається тут правозахисною діяльністю, взамін просить лише статус біженця. Якщо ДМСУ і справді мені відмовить знову, то я просто залишу країну. Я поїду далі в іншу країну, яка мені надасть статус біженця. Я думаю, що це буде країна ЄС.